Президент Володимир Зеленський нині інспектував будівництво Бориспільської районної лікарні. Тут до кінця червня мають відкрити поліклініку, лікувальний корпус та інфекційне відділення. Президент закликав керівництво не зволікати, а завершити будівництво до кінця жовтня цього року. Після інспекції глава держави спілкувався з мешканцями, які прийшли. Серед них був і екс-секретар Бориспільської міськради Ярослав Годунок, якого Зеленський у липні минулого року назвав розбійником. Пані Оля, от ви ж теж, як притомна людина, розумієте, що коли президент говорить, ні, ми не будемо зараз викривати, нехай добудують, то таким чином перекладають уже ймовірні крадіжки бюджетів на тих, хто буде добудовувати. Тому що є процентовки, є акти виконаних робіт, які переходять автоматично для нового, ну, хто буде добудовувати. Звичайно, знаєте, прийде весна, будемо саджати, ніхто нікого не посадив. Петрушку саджати. Да, ну, петрушку, скоріше всього, посадили, да? А всіх, кого обіцяли, не посадили. І от працюють люди далі, щось там строять, недостраюють, а президент все ходить і на них щось там, да? От... А можна такий момент ще під тим кутом? А що взагалі президент робить на відкритті? Він прораб. Что он там взяли на открытии лекарни? Вот это меня смущало в нашем бывшем президенте, который ездил каждую амбулаторию, открывал Петр Алексеевич. А туалеты на эти перезастрелки? Да. И это меня смущает в Зеленском, на которого мы так надеялись и полагали свои надежды на то, что все-таки он будет что-то менять там в вертикали власти, да, а не опять же открывать туалеты после кого-то. И, к сожалению, он опять едет, он опять открывает, опять говорит громкие речи, кого-то выгоняет, и все равно ничего не случается. И с... К сожалению, я думаю, не случится. Ну, мы посмотрим, если больницу достроят, и какие будут потери в нашем бюджете. Но пока что я, честно говоря, ну, не совсем верю. Ну, например, на киевских мостів, я знаю, что, скажем, міст для закоханих, то есть прозорим підлогою, частими деякими, то він дорожче вийшов, ніж кілометровий міст в Китаї, який там побудували по найновіших технологіях. І скільки раз він уже стреснув, этот мост. Так. Пане Андрію, от під кутом того, що місцеве самоврядування, я не знаю, стосовно Годунка, може, вам не комфортно говорити, тому що такий режим досить агресивний президент показав, що англійською «екзіт», ну це понти, ми це називаємо, що я не лох, мені 42 роки, але от стосовно того, що взагалі президент робить там? Ну, давайте з приводу екзит і все решта. В той період, коли ці всі промови відбувалися, у президента була агітаційна кампанія перед парламентським вибором. А, тобто він ще не на посаді президента? Ні, він був на посаді президента, але відповідає. З іншої сторони, я б дуже хотів, щоб на наступне відкриття якоїсь лікарні прийшов до нього Пашинський. А, цікаво, да. До речі. І я би от хотів подивитися, як після прес-конференції пана Зеленського, на якому він розповідав, ну люди кажуть, що ось ходить бандит по вулиці, в людей стріляє, ну як його ж не затримувати, не обирати запобіжний захід, взяття під варту. А сьогодні цей, на той момент ще бандит, уже знаходиться зовсім іншим запобіжним заходом і в цілому не, не в місцях обмеження волі. Що робить президент на відкритті лікарні? Складно мені вам відповісти, особливо з огляду на статтю, яка вийшла в «Дзеркалі тижня», здається, чи цього, чи минулого тижня, і стосувалась вона якраз опорних лікарень. Проте, ну, плюс є стенограма розмови в межах міністерства, коли, ну, не можуть визначитись з тим, які, в яких населених пунктах будуть ці опорні лікарні, які суми коштів будуть на них виділятись. І мова йде про косметику. Який ремонт робимо? Косметичний. Стіни пофарбували, фасад укріпили. Про обладнання, КТ, МРТ, вони про це не думають. Про добирання, ну, не можуть усвідомити, тому що є строки. Президент сказав, що треба перші лікарні відкрити до кінця року. До кінця року, не маючи достатнього бюджету, відповідно, все, що вони можуть зробити, це... А фахівці з ФАП, які позакривали ще при попередній владі, виявляється, повиїжджали вже в Польщу, в Чехії? Ну ось, от в тому-то і все річ. Коли відкривається об'єкт інфраструктури соціальний, президент там. Це начебто успіх, так? Ну, з іншої сторони, інших успіхів в нього немає. І він абсолютно чітко продовжує історію, як бізнеси, які, скільки там, понад 200 підприємств відкрилися за часів Петра Олексійовича. Частина з них це були підприємства в кількості працівників 2-3 одиниці штатні.